Орел на Алмани діяння. Окей, всім привіт, група CO23, у нас 8 неділя, якби фінальний день нашого курсу, і ми сьогодні закінчимо з тим, що ми задеплоїмо додаток. Ну, понятно, що ви ще його доробите, що ви його ще там налаштуєте. Я візьму, мабуть, код, який написаний з React-ом, той, що Вова писав, якраз ми його попробуємо задеплоїти, потім запустити, налаштувати continuous integration, щоб кожен раз, коли ми пушимо ветку, наприклад, master, да, він автоматом передеплоював. Попробуємо таку штуку зробити. Я думаю, що у нас має швидко вийти, бо начебто ми раніше таке робили. І наступне, що подивимося React, подивимося, ну, взагалі цю всю архітектуру, зробимо рефакторинг ще вашого проєкту і скажемо, чого не вистачає, що би ми ще додали. Окей? Так, і зараз розповім, який підхід, як я взагалі буду цю штуку робити. Я її буду робити наступним чином. Я візьму... так, не хочеш запускатися, ось так. Ось так хочеш, супер. Тобто, давайте, здається, отак зробимо. Видно норм, так? Да? Супер. Перше. Ми будемо використовувати Heroku. Він, по-перше, дає безкоштовні серваки. Ну, він дає безкоштовний сервак. Якщо ви 30 хвилин його не використовуєте, він його, якби, він падає, і потім ви звертаєтесь, він потім знову піднімається під час першого звернення. Але, в принципі, для всяких таких тестових проєктів, для того, щоб показати якесь собі портфоліо зробити, для, не знаю, для ваших якихось тестових штук, вам його цілком має вистачати. Тепер, що нам треба? Нам потрібен аккаунт на Heroku. Ну, я логічно, да, бо ми його будемо використовувати. Потім ми подивимося туторіал. Gradle Project. Подивимося туторіал на Gradle Project. Потім візьмемо. Listed example. Ну, візьмемо оцей приклад з нього. Потім, що ми туди додамо? Ну, там deploy application, там він буде складатися з наступних штук, тобто додати яка буде приєднана connected, ні, не так. Отак, маєшко. Ну, в даному випадку, в цьому випадку Heroku буде відступати, тобто одна з фішок Heroku, що типа Heroku as git server. Тобто ви на Heroku якби зможете пушити. І так як ви на нього запушите, потім Heroku може викликати типа redeploy і переустановити додаток. Ну, типу як варіант, да? Ну і потім там debug, show logs і всяка така чепуха, що ви розуміли, що якщо у вас тут не запускається, як взагалі дебажити, як проходити, оці всякі такі речі. Окей? Ну, пішли тоді робити послідовно. Я зайду на Heroku. Цікава така штука, вів Heroku, а мені реклама від Ocean Cloud зразу перше. Типу. Так. Логінимося. Треба згадати ще свій логін. Чи в мене він десь тут збережений? Ні, не збережений. Так, не хочу пароль відновляти.
О, не прийдеться відновляти. Угадав. Що? Угадав, угадав. Угадав пароль. До речі, це все робиться через Command Line. Дуже просто робиться. Для того, щоб це зробити через Command Line, ви відос дивились, да? Ми качали таку там тузу, Heroku, там тра-та-та-та-та. Я зараз подивлюсь відразу туторіал. Heroku, Gradle, Gradle Project. Якби ми працювали на Maven, я би написав Heroku Maven Project. Ось я бачу, Getting Started with Gradle on Heroku. І, скоріш всього, тут послідовні такі, якщо відос дивились, дуже прості такі от кроки. Я хотів би, щоб ви сьогодні ці кроки зробили. Я просто, наприклад, якось з вашого проєкту зроблю, а потім інший проєкт я там допоможу. Так, так, так. І зараз ми ще глянемо, що у нас тут є. Getting started. Ось, я бачу, у нас є Java. О, і ось тут пішло. Heroku аккаунт є, Java 8 є, Maven не встановлений. А мені Maven якби і не треба, я хотів би зробити на Gradle. Зараз, зараз Gradle. О, ось воно. Java є, Heroku аккаунт є. Отлично. Потім, у вас має бути така штука встановлена на Heroku CLI. Як її перевірити? Спокійно можна через цю таку тему. Heroku Login. Привіт. Давайте зайдемо. Я перевіряю. Heroku. Ось в мене є ця штука встановлена, можна тут версію подивитись, чи вона взагалі є. Вона у вас має бути також встановлена. Попробуйте встановити, можливо там якісь депенденці, можливо треба буде якийсь додатковий лібу встановити на Linux. Тобто вона у вас встановлена. Встановити її дуже просто. Відкриваєте туторіал і дивитесь по туторіалу, як це все робити. Так, я вам скидаю відразу це посилання. Та-та-та, тра-та-та. Ідемо далі. Окей, посилання скидається. Надо зробити Heroku логін. Тобто, виходить, цей клієнт приєднати до вашого аккаунта. Клієнт до аккаунта приєднується, якби... Неважко. Я пишу Heroku логін. Треба ввести свої credentials, і воно вас пропустить. Чекаємо. О, ось. Хоть правильно вверх. Що? Та я... Ну, будь ласка. Та-дам! Перемога. У вас має бути також встановлений git. Потім prepare the app. Ось саме основне, що у вас буде якийсь такий application, на якому вже все налаштовано. Його просто треба підняти і туди, ну, поставити свій код. Тому ми зараз його візьмемо, вклонуємо. Ось як клонується application. Повірте, він доволі простий, там нічого немає. Там, до речі, також Spark. Spark сервер. Ну, то, що мене дуже радує, що там реально Spark сервер. Прикольно. Зараз клонуємо Gradle Getting Started. Придемо в нього. Я відчуваю, що мене так довго клонується, бо в мене торрент ще не докачався. Ще там, ну, реально фігня залишилась, 4 минути. О, склонувало. Давайте я його перейменую, назву його Gradle Getting Started, ми його назвемо, наприклад, Gradle Heroku
Project. Перейменували, заходить в нього. І тепер дивимося його якби, структуру. В принципі, що ми можемо тут зробити? Ми можемо відкрити ID, чи відкрити Atom і подивитися взагалі, що тут є, яке тут налаштування, як же привести цей проект до свого. Що у нас тут є в цьому проєкті? Давайте глянемо. У нього є така папочка git ignore. Це ми знаємо, да, щось з гітом зв'язано. У нього також є Gradle V, тобто Embedded Gradle, який дозволяє запускати це все, який дозволяє робити, ну, в принципі, як у нас в проєкті, відповідає за dependency, відповідає за різні такі от штуки. У нього є, до речі, тут Readme. Можна подивитися, як запускати проєкт, де знаходяться якісь налаштування, Heroku Create, тобто як деплоїнг на Heroku. Тут, до речі, вже і документація, певно, по деплої можна, в принципі, почитати. Settings Gradle, це нам не цікаво. System Properties. Java 8 має бути, бо, скоріш цього, тут це налаштування на Gradle, воно використовує Java 8. І є отакі штуки, як, типу, procfile. Що за procfile? Procfile – це буде він буде запускати, по суті, на Heroku ваш додаток. І буде дивіться, як запускати. Він каже, це у вас веб-додаток. Веб-додаток означає, що вам треба якийсь порт дати. Потім він каже, я буду запускати build, install, gradle, тра-та-та. А ти думаєш, блін, а хто ж його згенерує, цей build, install, gradle? Ну, це якийсь executable файл. А згенерує його, скоріш всього, gradle. Якщо ми зайдемо, подивимося build gradle, в нього є тут певний плагін, який займається, ну, цим генерацією. В нього є таке там поняття, як там main class, name main. Тобто, якщо у вас буде якийсь клас основний, який буде запускати сервак, тут треба буде дописати на нього шлях з пакетами. Так, і далі в нього якісь тут dependency і task stage. Оцей task stage також буде викликатися Heroku, там ти задеплюй йому код. Heroku спочатку викличе stage. Stage викличе install distributive, він, тобто він його якось спакує. Скоріше всього, він спакує його оцей install dist. Це звідси йде. Ну, з цього плагіна. В цьому плагіні є якийсь скрипт. Цей скрипт називається InstallDist, і він його збілдить. Тепер далі. Якщо він його збілдить, у нас має появитися така папочка, як та-та-та-та-та-та-та. Build. Давайте зараз глянемо, де вона у нас має бути. Зараз спочатку ще код глянемо, а потім до неї вернемося. Тут все просто. Є тести, є main папка, є тест папка, є ще якась папка, як ratpack. Що за ratpack? Давайте глянемо на нього. HTML не наші. Ну тут бачите, тут не така, тут якась HTML, але з якимось ще якимось фреймворком, да, яка дозволяє ще щось зробити. Але по суті це HTML. Є один всього-навсього клас. Якийсь ratpack сервер. І тут наша задача не ratpack сервер залишити, да? Бо тут якийсь сервер, який відразу вертає нам якісь класи. Наша задача поставити сюди Spark, да? І вирішити питання з портом. Бо тут, якщо ви подивитесь, коли Heroku буде запускати наш додаток, він сам буде надавати нам порт. Да. А ми не можемо просто сказати порт 3333, да, там чи якийсь. Heroku сам нам надасть порт. Він надасть порт через те, що встановимо там спеціальну таку зміну. І в нашому додатку ми цю зміну якби повинні будемо витягнути. Да. Тому я думаю, що оцю штуку, яка відповідає за ratpack, я її уберу. Наприклад, цю штуку взагалі, ну, за цей ratpack сервер я її також прибираю, я залишу тільки, ну, візьму і перенесу наш код. Це зрозуміло? Давайте отак якби відразу і робити. Ну, взагалі, як би я вдома робив? Я спочатку би запустив хоча б цей приклад. Ну, я, бачите, я в ньому якби дуже сильно впевнений, що цей приклад має працювати, і тому я відразу буду копіювати код, щоб не витрачати просто час. Ну, давайте скопіюю. Так, яка наша веточка? Вов, скажи. Що ти кажеш?
Зараз. Тепер мені на веточку і checkout project. Отак, да? Прийшов. Там щось є якісь, щось ти міняв чи не міняв? Вчора? Ну ти вчора фетч додавав? Запушив? О, ну я зараз з'ясню. Так, є. Тепер далі. Як ти запускаєш свій сервак? Розкажи. Ти коли сервер запускаєш, тебе фронт там вже лежить? Чи ні? Чи ти окремо запускаєш? В сервері. Тобто мені достатньо запустити тільки сервер. Я зразу зайду, да, на сервер. Ну хорошо, давай сервер запустимо. Де він тебе? Оцей? Зараз імпортом. Да, скачається щось. Там перед запуском треба указати путь до App Properties, або App Properties записку до Chain, до Orders і до де вже ці HTML. Ну це хороша штука, бо це перестане, ми не задеплоїмо цією штукою. Бо ми ж не знаємо, як там лежать. Що? Да, треба через клас-пас шукати. Тобто треба не залежати від абсолютного шляха, да, а залежати від якогось, ну, якихось інших шляхів. От, ну, оце... Що ти кажеш? Ну, да, тобто, але треба його протестувати, як він буде з клас-пасом працювати. Ось якщо ми сюди поставили все. Да. По-перше, log4g, він і так в тебе буде працювати. Я думаю, тут немає сенсу писати оцю штуку. Ось зараз. Ось вона є, так? Да? Ось ти так налаштовуєш. Це ти сервер, да, так піднімаєш? І оцей login utils, get property, ти його можеш налаштувати, він по дефолту буде шукати log4g properties. Да. Тобто відразу можна цього не робити. Потім далі. App get property, хорошо, ці штуки нам потрібні. External location. Потім external location. File location, звідки ти витягуєш. Да. Тобто друга задача, яка має бути. Ми маємо взяти оцю діст, все, що в тебе є, і покласти в наш проект, щоб ми її, ну, могли знайти. І потім ми зможемо до неї якби звертатися. Так, а де оця папочка діст? Так, знаєш, подумаємо, куди її можна положити. Ми її також положимо ось в Java сюди. Просто її там трохи принесемо. Так, тільки це не му. Мені треба Ctrl-C. І Ctrl-V. Обов'язково, ребят, у вас для деплою має все лежати в одному місці. Ну, два модуля вже якби не підійде, бо це воно буде все ускладнить. Так, давай ми оцю діст, да, назвемо, наприклад, фронт. Да, наприклад, можемо її назвати. Так, назвали фронт. Ось вона у нас лежить відразу. А цю можемо, ну, можемо, в принципі, і сюди закинути. Ну, не суть важливо. Де? Отут? Тепер далі, давай подивимося. У нас є orders, у нас є JSON. Якби мене це, в принципі, все влаштовує. Хай, коротше, ну, хай так і залишається. Тепер. Ребят, давайте подивимося. Потім далі. Ось ці штуки нам потрібно буде витягувати обов'язково. Ми маємо витягувати з
клас-пасу. Чого з клас-пасу? Бо там абсолютних шляхів ми не знаємо, да, яка, на якій системі нас будуть запускати. Тому з клас-пасі ми знаємо, ми будемо вказувати ось отакі от. Ось клас-пас, це по суті все, що буде в Java лежати. Ось це. Оце клас-пас. І ми зможемо звертатись як по абсолютним шляхам. Ось так от ми зможемо звертатись. До одного і так само до другого. Це дуже важливо, дивіться, чим класно, що є property файл, що мені не треба зараз по кодові ходити кудись щось міняти, да, я в одне місце знайшов, в якому в мене шляхи, і в одному місці міняю. І так само external static file resources. Що ти кажеш? Да, можна так от. Ну, давай ми поки зробимо ось так от. Ну, тобто, використовуємо абсолютні шляхи, ну, абсолютні шляхи відносно оцієї папочки Java, відносно там, де у нас лежить source code. Так, це поміняли, йдемо далі. Тепер треба поміняти... Ну, ось я бачу, в принципі, get property, та-та-та-та-та-та. І в серверу передається, по-перше, оцей порт не можна так робити, бо мені треба цей порт витягнути з environment. Якщо я не помиляюся, який я проект показував, приклад проекту на GitHub, ти не пам'ятаєш? На відео. Ви не пам'ятаєте який? Ну, я а це о 22, так? Да? Але просто там є оцей кусочок коду, я би хотів би його... To do up, ось я бачу, to do up, да, у мене є, зараз. Так, зараз ми зробимо, ось to do up, я бачу. І тут важлива штука, яку ми маємо зробити, так. У мене тут запускається сервер, run сервер. І ось важлива штука, ось ця. Дивіться, в environment, в системі, да? Буде створена зміна там. Ну, якби, да, нічого такого немає складного. Типу, ти витягуєш цю зміну. Якщо ти локально в себе запускаєш, скоріш цього в тебе цієї зміни немає, да? І тому ти локально собі робиш дефолтну якусь штуку, да? Якщо ти запускаєш, якщо ж ти запускаєш там, ця зміна буде, і ти візьмеш цю зміну. Це дуже важливо, бо Heroku сам надасть порт, сам створить порт, і тобі до неї той порт треба підтягнути. І тому тут замість оцього порта, да, що ми вкажемо? Serverport. Так, тільки ми integer parse int serverport. А? Ну там просто стрінг це. І там стрінг, щоб я не два рази перетворив. Тепер далі. Як же ж витягуються оці шляхи? Мені не дуже подобається, що він всередині сервера витягує, якщо він ці шляхи тут створює. Я б відразу ці шляхи би правильно перевів би в настоящий і передав би туди. Давай подивимося, що там відбувається з цими шляхами. Так, тут створюється. І так само ти передаєш pass to user.json, pass... А, ти вже передаєш, в принципі, якби... Да, зразу, тобто зразу тут шляхи мають бути правильні. Тепер далі. Як же ж нам ці шляхи зробити, ну, правильними? Я їх поміняв, але їх ще не привів до правильного вигляду. Тепер, оці шляхи, бачите, які я тут отримую? Мені їх треба правильними зробити, тому що... давайте подивимося. Ось, прошу, тест. Так, тут тебе хоч не абсолютний шлях. А тут не абсолютний. Бачите, коли ви такі шляхи пишете, відносно, програма, ну, не буде ніяких проблем. Коли пишете абсолютні шляхи, знаєте, що коли на іншій системі запускається, там інші, це потрібно це думати, бо це така одна з основних. І тепер дивіться, якщо я зараз прямо напряму передам такий шлях в свою програму, то він не спрацює. Ясно чого?
бо він візьме відносно файловий систем. А мені треба, щоб він взяв відносно цієї папочки Java, ну, відносно клас пасу. Тобто, щоб він от тут взяв її, ну, якось, що він пішов в клас пас. І для того, щоб він взяв її з клас пасу, потрібно зробити там декілька таких от... Що це у нас таке? Декілька маніпуляцій. Яких саме? Ось витягнули цей шлях, да? Тепер, як же взяти цей зі клас пасу шлях? Я беру клас, ну, виходить, що він буде цей шлях лежати тут, да? Я беру, наприклад, клас оцей main. Клас. Це, тобто, значить, я в клас пасі, де інші класи разом з ним будуть лежати. Є така штука getResource. І тут я можу прямо вказати оцей pass to user.json. Тепер я беру цей ресурс. І потім я можу там отримати там getFile з нього. Ну і в принципі, от оця штука. Вона має працювати. Отакий підхід, він має у вас працювати. Бо я беру з клас пасу. Я покажу, де воно буде лежати. От саме цей клас. Тепер, так само я роблю і з цими речами. Ну, це можна спростити, в одну стрічку написати. Я думаю, to orders. Що ти кажеш? Весь код можна в одну стрічку написати. І ніхто не зрозуміє, да, ніколи. Pass to orders. Так, і так само external static file resources. Так. Підготував. Обов'язково, якщо ви бачите, що у вас якась така штука виконується, да, наприклад, якась робота з пасами, да, старайтеся такі їх класти біля SRC. Бо тоді легше буде з ним працювати і відмовлятися від цих абсолютних шляхів через клас пас брати. Це не завжди так виходить, але в деяких ситуаціях, якби виходить, і можна так робити. Так, взяли. Ось сервер є, передали. Не факт, що запрацює, але ми протестуємо. Тепер далі external. Все є. Окей. Давайте тепер. Тепер оцей код. Переносити все, що ми тут є, да, по суті, нам, ми можемо взяти оці дві штуки, навіть Build Gradle, і перенести туди. Тільки яка штука? Наш Build Gradle трошечки відрізняється від того Build Gradle, да? І потрібно якось, по-перше, перенести dependency. Це зрозуміло, да? Щоб у нас оці dependency були, і він міг їх скачати, бо бачите, у нас тут... На mail є, на log4g, на junit, тобто також потрібні, щоб там були dependency. Потім оці плагіни, не факт, що вони нам потрібні, але може вони нам потрібні і ми їх також перенесемо. Давайте зараз спочатку попрацюємо з цим градом. Копіюю, заходжу в Atom. Ось він, да? Ось в мене є build gradle. Так, що у нас тут є? JUnit є, а? Єдине, що я бачу, що тут репозиторій інакший, JCenter. Я думаю, що можна додати Maven Central. Що ти кажеш? А ми побачимо, що воно. Потім main клас, main в тебе, а тебе як називається? Тоже main? Да. Project Zero main. З великої зілочини, як я пам'ятаю. Тепер далі. Я не буду використовувати оцей ratpack. Postgres не буду використовувати. І от оцей slf.og. Я їх видаляю. Ну, я, звісно, я отак роблю, це якби я, ну, чесно кажучи, на свій страх і ризик я так роблю. Що? Ну це виходить, що десь там. Так.
Так, тут ми плагіни залишимо. Не факт, що зараз. Ну, ми зараз будемо пробувати. Зараз будемо його. Основна наша задача, щоб у нас працював оцей task stage. Щоб у нас оця таска запрацювала. Тепер далі я зараз все-таки візьму і перенесу. Проектом. Давай видно. Так, task stage, dependency є. Що ще рекомендую вам гарно все розташовувати. Так. А, так ти не вийдеш. Гарно розташовувати, наприклад, спочатку там плагіни, да? Потім репозиторії, потім dependency. Потім, наприклад, якісь конфігурації, і потім task в кінці. Ну, щоб воно гарно читалось, навіть коли ви пишете багато коду, да, і у вас багато-багато методів. Хоча одні методи відповідають за трансформацію, другі методи відповідають за форматування, треті методи відповідають за якусь бізнес-логіку. Старайтесь навіть, якщо вони в одному файлі лежать, все одно їх розносити гарно по місцям. Це дуже важливо, бо потім вам легше буде рефакторити. Так, виніс. Project Zero. Тепер наша друга задача скопіювати от весь SRC. Да? Нам цей SRC по суті не потрібен. Нам потрібен той SRC, який там лежав. Давайте я зразу видаляю. І скопіюємо цей SRC звідти. Ну, ось він, в принципі, він. Ctrl-C і. Ой-ой-ой. Є, нема. Не копіюється. А, просто я там в атомі, та 2D, а тут в атомі. Він, мабуть, типа свій буфер обміну має. І не так, типу, якби просто копіює. Та й фіг з ним. Не хочеш, так не хочеш. Ми зараз зробимо по-інакше. У нас проект IDEA Projects ACO23, значимо копії Project Zero SRC в dev repositories gradle copy рекурсивно. Все работает. Так, тести є, все є, все є, все є. Ну, давайте тепер попробуємо, наприклад, його збілдити, да? Що ти кажеш? О, це хорошо, що ти згадав. Який? Через клас пас. Да. Так, да, ну це точно через клас пас має бути. Як через клас пас? Бо ти знаєш назву app properties? Ну так, в принципі, ти до нього звертаєшся. Зараз ми звернемося до нього. Давай зробимо, візьмемо main. Він же буде лежати разом, ну ось він буде лежати в цій папці Java, да? Це все скомпілюється і поставиться там. Ну тут будуть зараз у нас другі проблеми. React Source. І ми вказуємо ось тут app.properties. Ось так от. І get file. Да? Ось ми вказали. Ну, в принципі, у нас якби вже все є. Єдине, що треба почати запускати, почати його якби з ним працювати. Зараз я зайду. Так, як ми починаємо працювати? Gradle V. І там є така штука як stage.
Я надіюся, що цей Gradle VSTage мені, ну, виконає мою дію, і він мені збілдить проект. Але для того, чи він мені збілить, чи не збілить, ми зараз заглянемо там в директорію. Спочатку Gradle скачає. Почекаємо трохи. І попробуємо запустити його локально. Подивимося, чи воно запускається локально взагалі. А локально запускається... Просто зараз поки він качає, ми глянемо, як же він запускається локально. Тут є така штука, як Getting Started, да? On Heroku. Ось ми його дивились. Якщо ми там далі пошукаємо Run the app locally. Тобто ми можемо локально в себе попробувати таку команду Heroku Local Web. І воно емулює, начебто, якби запуск, який би на Heroku запустився. Ну, якщо воно запустить, ми до нього зайдемо, подивимося, що все гаразд, то, якби, я думаю, тоді все класно. Якщо він у нас локально так запуститься, скоріш всього, він і віддалено, коли ми його запустимо, він також запуститься. Тому, я думаю, через цю операцію ми будемо відразу і тестувати. Так, тільки я хочу все зайве позакривати. Все закрити. Все закрити. Потім це поки нам не потрібно. Untitled поки нам не потрібен. Так, пішов качати. Пішов качати. І зараз ми попробуємо оцю команду. Build failed. Супер. Build failed. Він не знайшов. Не знайшов наші ліби. Давайте подивимось, ребят. Дивіться, у нас не запрацювали все, що зв'язано з логером. Скоріш цього, чого воно у нас не запрацювало. Можливо, ми... Ось у нас build gradle є. Да? Ми його не зберегли, build gradle. Ctrl-S не нажали. Тут у нас така штука в атомі, що він сам не зберігає, треба нажимати Ctrl-S. Що ти кажеш? А, тебе, да? Тепер далі, що я бачу, в мене плагін не запускається. Зараз ми подивимося. Що ти кажеш? Ну, давай подивимося. Line 3. Script block. А load before using blog not statements in the load. У нас була тільки що проблема. Ми не могли збілдити. Тепер ми збілдили і я покажу, що ми вирішили. У нас, по-перше, щось там Gradle неправильно був написано, а по-друге, пам'ятаєте, в нашому проєкті у нас були батьківські dependency. Ну. І мені їх також треба було занести, ці батьківські dependency. Тобто я методом тику взяв ті dependency свої, смерджив їх, подивився, чи вони не конфліктують, ну, і щоб мій код також працював. Мені здається, весь час так треба. Ну, якось, я просто, в мене такий от підхід. Я, тобто, взяв щось вже існуюче, туди подобавляв і стараюся те існуюче привести до свого варіанту. Тепер була проблема з dependency, ми їх заключили, все працює, але тепер друга проблема. Я можу, наприклад, запустити Heroku Local, да? Давайте запустимо. Як ми там? Heroku Web Local. Так. Що? Може Local Web, зараз гляну. Де це? Push Local. Там де app local. Ось. Heroku Local App, так. Null Pointer.
на 17 стрічці коду. Бачите, main, 17 стрічку коду, null pointer. Заходимо і дивимося, що ж у нас саме null pointer. 17 стрічка коду. Ну ось, в принципі, ось тут не знайшов app properties. Тепер далі. Чого він його не знайшов? Він майже ж тут лежить. Бо після білда у вас появляється, ну, папочка така build появляється, да? І у вас появляється папочка classes. І ви бачите, якщо ми зайдемо в classes, то тут немає ні папки front, тут немає оцих всіх файлів, тобто app properties, log4j немає. Тобто виходить, коли воно по дефолту компілювало, воно скомпілювало тільки клас файли. Тільки Java файли. Розумієте? Тобто немає тих інших класів у мене. Не дуже приємно. І як цю проблему вирішити? Виходить, це Gradle треба сказати, що чувак, будь ласка, мені ресурси також, ну, закинь мені ресурси, щоб мене ці ресурси, от мої отакі от файли, вони в мене також були. Як взагалі це робиться в продакшені? Я пишу ресурси, ну це якби, бо це по суті ресурси, оці всякі конфігураційні файли. Я пишу Gradle. Так, і дивлюся, move to files, та-та-та-та-та. У мене в Jarnik, але кажу, у мене не зовсім Jarnik. Я бачу, що я можу свій якийсь скрипт у Gradle написати, який буде копіювати ресурси. Тільки, мабуть, ми, скоріш всього, напишемо правильно. Resources, add resources to class pass. І Gradle. Так. Якщо мені нічого тут такого гарного не покаже. SourceSet. Давайте по-інакше піде. Я цю задачу вже виконав назву ACO23, у мене також проблеми з ресурсами, пам'ятаєте, на IO вам писав тести, і треба, щоб вони також в ClassPass копіювалися. І якщо тут глянути, що я тут зробив, тут є така штука, як copy task with patterns, тобто я сам брав ресурси, які знаходилися в Java, ну, типа, не файли Java, а просто всі інші файли, ну, і просто копіювалось, бачите, build classes Java main. І потім у цю таску я прикріплював, наприклад, я кажу, коли будеш копіювати compile Java, будь ласка, спочатку скопіюй мені ресурс. Ну, така от, коротше, таке от життя, так треба викручуватись. Тобто, якщо ти не маєш щось існуючого, да? Ну, типу, ти можеш написати свій якийсь скрипт і буде працювати. Підемо, знову там, блін, щось важко датися, коротше, деплой, дуже багато всяких таких штук. Я так розумію. Що? Не чую. Скопіював оцю таску, яка відповідає. Потім дописав. Давайте її винесемо на низ. Ці залежності. І спробуємо запустити. Запускаємо через command line. Тільки спочатку мені треба не за... мені спочатку треба зробити, що Gradle v stage. Там є така штука. Вона свою чергу викличе. Тепер я викликав stage. Іду перевіряю, чи... О! Тепер в клас пасі build. Бачите, є в мене оці front в мене з'явився. І в мене з'явилися інші файли. Вирішили одну задачу. Тепер вирішуємо другу задачу. Local web. Щось навіть запустилося. Ти каляєш? З першого разу. Так не буває. Це все магія. Це все, знаєш, як оце Девід Блейн. Він, типу, начебто, я цей просто я один проект редагую, а запускаю зовсім другий. Ну, бачите. Давай попробуємо запустити. Ми пам'ятаємо, що там порт localhost. Хост, що там, 5000. Як?
АПП? Та не може бути такого. Я вам зуб даю, не виходить так, типу. Ну, тобто, виходить, я через нього, значить, я перевірив цю штуку, коли Heroku буде запускати так само, як і там, да? Heroku Local. Мені залишилось тільки задеплоїти. Тобто, я проект підготував. Локально він запускається. Значить, тебе треба піти і його задеплоїти. Ну, давай попробуємо щось вести, що там. Сначала зарядиться, блин, пацаны. Чё так всё? Ты только два входа. Один 24.5 подходит пароль? Ну что-то некрасиво сейчас. Welcome to Project Zero. Ну ты и мертвого задолбаешь, я тебе скажу. Що, зайшов, типу? Ну. Да, правильно все працює, так як ми очікуємо. Слава Богу. Давай тепер попробуємо. Ну, тобто, він працює. Він навіть щось додає, що може навіть щось на почту мені прийшло. А ти збурила. Ну, воно приходить. Хорошо, ну суть важна. Окей. Є, да? Що тепер треба зробити? По суті, локально в тебе все готово для того, щоб туди задеплоїти. Єдине, що дивимось назад в туторіал, що нам пропонує. Іти по степам. Зробити сетап. Heroku логін ти можеш зробити, да? Heroku логін ти зможеш зробити, коли на Heroku зареєструєшся. Аплікейшн ти скачав, який ти хочеш пушити. Ти його підготував, да? Потім. І починається друга штука, як же запушити цей аплікейшн. В цьому проєкті, якому ти є, тобі треба написати Heroku Create. Heroku Create в Heroku створить якийсь environment, куди ти будеш той пушити. Тобто якийсь такий сервачок, віртуальне ну, середовище, щоб ти міг його там запушити. По дефолту він створює безкоштовний. Ну, і понятно, що ти там, якщо карточка в тебе ніяка не прив'язана, то там все. Тому я пишу Heroku Create. А потім просто подивіться, щоб запушити ваш проект, треба назвати git push heroku master. Тобто, коли ти зробиш heroku create, в тебе появиться нова веточка, така віддалена, називається вона, у вас було git push origin, а тут появилась git push heroku. Heroku це оцей, це туди. Це на heroku, що ти пушиш, не просто на github, да? А на heroku-вський якийсь git server. Ну, давайте підемо по цим шляхам. Нажимаю Heroku Create. Тра-та-та-тра-та-та. Що? Красиво, скажімо, анімація яка, да? Так, він створив. І він навіть каже, ось твій, якби, гід-репозиторій. Ось тебе посилання, таке, як ти можеш відкрити, ну, свій цей. Тут, до речі, можна прямо написати якесь ім'я. Наприклад, щоб тут не було, там, Save ref 51219, можна Heroku create і назвати ім'я додатка. Ну там, наприклад, наш, як він у нас там називається? Що? Project Zero, да? Ну давай, попробуємо назвати Project Zero. Так, по-перше, я цей створив, я думаю, мені цей потрібно видалити. Manage Heroku apps. Ось, я бачу, у мене to-do app, save ref. Так, а як же мені видалити? Якась є тут команда в мене? Remove, CLI plugin, manage all releases, list all Heroku authentication, tools, manage. Так, знаєш, отак. Help, тільки ще Heroku. О, є, да? Є така штука, як... Ха? Rename? Це rename, а нам remove. Destroy. Destroy, ти бачиш? Ось, destroy. Та ти що? Так, може ти rename? Якщо нам треба просто підмінувати, чи нам destroy. Блін, ти логічно сказав. Rename і що там?
Ти розумний, виходить. Свій підход. Name is already taken. Давай, rename Project Zero Zero, да? Ну, ну треба викручуватись, пацани, zero, реально. Що? Project Zero. Ноль. Project Zero ноль. О, да. Тепер дивись, що він каже. Git remote Heroku update. Don't forget to update git remotes for all of the local checkout. Перевіряємо. Git remote v. Project Zero Zero. Правильно. Обновив. Тепер, ну, додаток створений, хочеться на нього щось запушити, да? Давайте, як ми на нього можемо запушити, git push Heroku master. Можна це через ID робити, у вас появиться новий там просто виберете не origin, а виберете. Потім, що там, да, the application is the last instance, та-та-та. А, точно там буде. Так, Heroku master. Погнали. Так як ви зараз Heroku логін вже зробили, вам ніяких паролів не треба вводити. Дивіться, що він зараз робить. Запушив. Там віддалено викликає Gradle Stage. Gradle Stage качає все, що йому потрібно. Встановлює ліби, ну, тобто Gradle запускає. Після Gradle Stage він викликає команду, яка була написана, пам'ятаєте, в proc файлі. Там build, та-та-та-та-та-та-та, запускає, по суті, оцей main файл. Давайте зачекаємось. І надасть якийсь свій порт. Тепер, як же ж на нього зайти? От, компресує. О, білд пройшов. І нього компресує, потім зараз. О, запустив. Так, як його можна запустити? Ну, він каже, якщо ти перейдеш на отаку цілку, да, ти можеш запустити. Можна запустити через Heroku Open. Так, якась базова сторінка запустилась, вона мені якби не потрібна. Значить, а, знаєте? А, поняли, мають ви поняли, да, чого базова сторінка запустилася? Я ж git commit не зробив, git add, git commit. Ну і запустилася якби сторінка. Ну логічно, да? Тому мені, що спочатку я дивлюся git status. У мене ж ці файли є. Що ти кажеш? Да, я спочатку роблю git add, потім git commit. Git push. Ні. Ой. Да, все, шикуй. Ой, дякую. Дякую, дякую, дякую. Так, і знов ми... Давайте запишемо. Git Heroku push Heroku master. Master я запушив, да. Чекаємо. На Heroku, да, на Heroku. Ну так само я можу на push і на origin, на GitHub. Тобто ти просто знаєш, що коли ти пушиш на Heroku, то в Heroku виконується ця вся. Ну це такі вже важкі задачі, які починаються. Вони архітектурні, треба щось взяти, в чомусь розібратися, взяти щось існуюче, потім ну, склеїти його до кучі, попробувати локально, попробувати віддалено. Але це, ну, це реальні практичні задачі. Якщо ви в таких задачах навчитесь розбиратись, це вже такий, ну, мені здається, дуже-дуже непоганий рівень. Так, давайте запустимо. О, вже щось похоже. На самий основний, да. Ну, ось, щоб туди. Ну, це вже... Це важка задача. Ну, вона і фінальна ваша задача. Тому я надіюсь, що і потрохи зробите. Ну, і другий варіант, який підключити Travis. Щоб тести, які ви написали, да, вони відразу запускалися. Ну, тобто, виходить, можна як зробити. У вас тут є, зараз покажу.
Дивіться. Ну, і логічно, я думаю, так. Значить, він білдить, да? А білдить він коли? Коли він запускає... Так, зараз покажу, де він білить. Кироку постріс, це не це. Це мені взагалі не треба. Можна це повидаляти. Білдить він коли запускає штуку стейдж. Да? Я до цієї таски стейдж можу прив'язати запуск тестів і верифікацію. І виходить, стейдж не запуститься, бо він на тестах завалиться. А? Тепер далі. Ну, давай, наприклад, попробуємо. От, ці всі штуки, ось дивись, бач, в мене є така штука, як Jacoco плагін. Я його можу підключити і просто тут написати, що залежить від тестів, що Jacoco. А на що нам цей Jacoco плагін? А ну знаєш, що я зараз зроблю? Я хочу перевірити, чи в мене запускаються тести. Бо в тести в тебе є. Там же ж є ході щось, якісь тести, чи нема? Ну тут асертів нема, да? А тут асерти є, да? А ну давай зараз глянемо. Ще секундочку, підам зараз на перерву, а потім будемо пробувати підключати також. Давай напишемо. Cradle V. Stage, да? Ще нічого не. 5 actionable task, one executed. Що? Тести проходять, просто мені цікаво, чи він запускає ці тести, ну, коли ми стейдж пишемо. Да. Думаєш, ні, я теж думаю, що не запускав. Бо тільки що він почав качати, реально ліби почав качати. Да, давай так і зробимо, прив'яжемо, запустимо і... Це ми зайдемо в атом. І ми зайдемо сюди в Gradle... Build Gradle. І тут у нас, бачите, стейчі, і ми зараз напишемо наступну штуку. Я кажу stage depends on test. Виходить так? Виходить так. Да. Да. Зберіг. Перейшов ви сюди. Так, а як же ж так зробити? Угу. Коротше, давайте поки без цієї штуки. Я вже відчуваю, що я можу заганятися дуже сильно. Пішли на перерву. Після перерви я запушу цей код, і ви постараєтесь цей код додати свій. Так. Да. Хорошо? Ну і після перерви ще React подивимось. Thank you.